Анатолій Корнієнко розповідає, його сина Євгена призвали до армії у березні 2014-го під час першої хвилі мобілізації. За 5 місяців солдат 25-ї повітряно-десантної бригади загинув у бою під Вуглегірськом. Йому було лише 22. Той день, каже батько, в його пам'яті тепер назавжди. Ще зранку він спілкувався з сином, а ввечері на дзвінок відповів побратим Євгена. Останнє з сином я розмовляв 12 серпня в 11:30. Ну, він говорить: «Папа, все, до побачення». А ровно в час мені дзвонок. Ну, ми договорилися, що він мені дзвонить, я відключаюся і перезвоню. І дозвонив аж до 18:00. Хлопець каже: «Петрович, ваш син загинув». Щоб помститися, батько вирішив заступити сина на війні. Шлях на передову був нелегким. Але Анатолій Корнієнко свого домігся і став найстаршим десантником 25-ки. 5 років він провів у зоні АТО. Паралельно збирав документи для позова до суду, щоб довести, син загинув через російську агресію. Справу в райсуді Дніпра розглядали майже 3 роки. Мінялися судді, переносилися засідання. І ось нарешті перемога. Індустріальний суд ухвалив, ну, перед цим були ж переноси, був апеляційний суд, адвокати все-таки доказали, що і він, і суддя прийняв рішення вже на мою користь. Тепер на черзі звернення до Європейського суду з прав людини. Головна вимога, щоб держава-агресор відшкодувала моральні збитки. Адвокатка, яка допомагає батькові загиблого бійця з підготовкою документів, каже, справа перспективна. Має бути встановлено порушення статті 2 Конвенції – це право на життя у зв'язку з загибелью сина. Статтю 3 треба буде дуже ретельно доводити, оскільки позиція Європейського суду неоднозначна, і вони зазначають про те, що лише родинні стосунки не свідчать про те, що батько зазнавав тортур у зв'язку із втратою сина. Поки ж юристи готують позов до Страсбурзького суду, Анатолій Корнієнко працює над книгою. Каже, це буде хроніка бойового шляху 25-ї бригади, рідної для нього та його сина. Альона Вєтрова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».